Назар Гончар, чоловік, хрестолюбець. Моя долоня, мандрівниця, у моїй сплячій красуні жінці душевно так порозкошує. Моє перо подорожує по білій-білій гладкій сторінці, шукає шифру таємниці. Мої уста водить криниці цілющої, і в поведінці мої слова почуй, не всує моїм благословенним хуєм, що Бог сховався до піхви жінці, мов жрець складу я жертву жриці, мов жеребець тій жеребиці кидає жереб, і навздогінці лунає долі алелуя. Не весь умру, весь не умру я, мон черенятко, та й навколінці складе череп'я черепиці.